Привіт! Приготуйте домашні чіпси. Гора хрумкої смакоти, яку може зробити кожен, без спеціальних приспособ на кухні. Усе, як завжди, швидко та просто, а з улюбленими спеціями це те, що треба. Картоплю помила та почистила. Далі потрібен ніж для чистки овочів, овочечистка. І звичайна виделка. За допомогою виделки фіксую край картоплі і з легкістю максимально тонко нарізаю картоплю на чіпси, періодично повертаючи картоплину, для цього кожним боком. Залишається зовсім її мало. Ось такі тонесенькі та прозорі виходять пластинки, які я одразу занурюю в холодну воду. І звісно ж, ви можете користуватись різними кухонними приспособами, комбайном тощо. Такий метод ідеальний для тих, у кого цієї можливості немає. Після того, як усю картоплю нарізала, потрібно 2-3 рази промити під холодною водою, щоб змити залишки крохмалю. Вода, в якій замочую, має бути прозора та холодна. Додаю 3 столових ложки яблучного оцту або ж 1-2 столових ложки звичайного оцту. І залишаю на 20-30 хвилин. Розстеляю на паперовому рушнику і промокую їх від зайвої вологи. Картопля готова до смаження. Олія уже розігрілась. Це дуже важливо. Картопля одразу повинна почати смажитись при високій температурі. Перевіряю. Можете смажити по невеликій кількості чіпсів, але тоді у вас це займе дуже велику кількість часу. Як на мене, це неймовірно нудно та довго, тому завжди смажу саме таким способом. І вам рекомендую. Смажу одразу доволі велику порцію. Тільки тоді важливо запам'ятати, що її можна перевертати тільки один раз, через приблизно 5 хвилин, коли по краю почнуть з'являтися зарум'янені чіпси. Ось так. Це сигнал, що можна перевертати на інший бік. Інакше ви отримаєте кашу. І далі чіпси досмажуються ще приблизно 1 хвилину. Ось і все, можна знімати. Подивіться, ось таку доволі велику одну порцію чіпсів я посмажила за один раз. Коли усю картоплю досмажила, ось така хрумка краса має вийти. Чіпси неймовірно апетитно виглядають. І саме зараз додаю дрібну сіль за смаком та свої улюблені спеції. Сьогодні додам солодку паприку. Ідеально підходить. А як я її готувала, є відео. Кому цікаво, подивіться. Залишу посилання та підказки. Друзі, готуйте, радуйте своїх рідних та близьких смачненьким. Завжди рада вашим відгукам та коментарям. Усім бажаю смачно їсти та бути здоровими. Усім пока. До нових цікавих відео.